Чи знаєте ви, що дефіцит фосфору зменшує врожайність ваших культур в рази? Фосфорне голодування проявляється у затримці росту та розвитку генеративних органів, подовженню вегетаційного періоду та зниженню врожайності. Щоб запобігти дефіциту фосфору, потрібно провести листове підживлення за допомогою фосфоровмісних добрив. Wonderleaf Mono P30 – рідке концентроване фосфоровмісне добриво, містить в собі 30% фосфору, 4% азоту, які поєднані з 0,5% бору та хелату цинку. Також до складу входять амінокислоти рослинного походження 1% та 4% органічних кислот. Ця форма фосфору має найкращу проникність через листову поверхню. Вона швидко виводить рослину зі стресу та відновлює колообіг речовин в рослині. Добриво забезпечує формування потужної кореневої системи, покращує закладання репродуктивних органів, покращує цвітіння, закладання плодів, а наявність бору та цинку у складі посилює дані процес. Добриво містить фітогормони і полісахариди, які в поєднанні з амінокислотами формують стимулюючу дію та пришвидшують її вихід зі стресу. Прилипач у складі даного добрива продовжує перебування робочого розчину на листовій поверхні, запобігаючи його стіканню та висиханню. Добриво є універсальним як для листового живлення, так і для фертигації. Рідка форма зручна у використанні, а завдяки швидкому розчиненню робочий розчин готується в рази швидше. Wonderleaf Mono P30 рекомендовано вносити на перших етапах розвитку рослин, а особливо за прохолодних умов, а також перед цвітінням у нормі літра-дві на гектар. Замовляйте добриво у вашого персонального менеджера Макош або у нас на сайті. Можливий самовивіз та доставка.